Модель польської реформи місцевого самоврядування вважається однією з найуспішніших в Євросоюзі. Адже полякам вдалося вивести країну на зовсім новий етап розвитку. Модернізація відбувалася в усіх сферах життя. Про це говорив президент Польщі Анджей Дуда на урочистостях з нагоди Дня місцевого самоврядування. Люди польського самоврядування територіального. Можу точно сказати, що люди, які робили цю реформу децентралізації, які тут мешкають, можуть пишатися своїми справами. Адже вони повністю реалізували завдання щодо оновлення країни. Якщо згадати, якою Польща була 20-30 років тому, і якими сьогодні є наші села, міста та інфраструктура, то одразу наочні ці позитивні зрушення в нашій сучасній розвиненій країні. Поляки кажуть, реформа децентралізації, як і будь-яка, давалася дуже непросто. Але професійні дії і правильно окреслені завдання дали вагомі позитивні зрушення. Дішай Польська є панством абсолютно в цьому разі. Сьогодні я пишаюся тим, що Польща є суперсучасною країною, де мають розвиток усі сфери життя за найвищими світовими стандартами. Тому щиро дякую всім присутнім за вашу працю, адже це по-справжньому ваша заслуга. Реформа місцевого самоврядування в Польщі відбувалася в 90-х роках, і сьогодні це зовсім нова сучасна країна. Часто через ментальну подібність і сусідство польську модель децентралізації ставлять за приклад для України, а поляки діляться з нами своїм досвідом на всіх рівнях.